Ти правду говорив, що ти маєш? Я ж все, сигарети? Два рази. Він не п'яний. Ну, прийшов він, тут я зустрівся, да він пішов, потім піднявся наверх. Я що, я знімати буду? Я не знімав. Ну, там батько є, діти. Там батько є. Ну, ми бачите, як він подимався, він тако, знаєте, як тако, 2-3 ступенечки дасть, стане. Постоїть, далі подимається знов. Бог його знає, він поцепився на провода і сидить. Ну, у нього форма така, курточки непонятна. Якої віри, чи що там, що він, непонятно. Ні, він же просто злізти не може. Мені кажеться, що він боїться злізти. Бо він залазив, він дуже трудно. Він медленно. Можна вас попросити покинути місце це? Він просто може побачити пресу і буде думати, що буду ще сидіти і буду дивитись на це все. Так що ми вас просимо, будь ласка, покиньте місце, якщо можна. Бо люди, бачите, по-різному реагують. Здоровий цей прольот минає. Я йому щось зробив. Давай, Господи. От цього часу, як він зацепиться, то це... Та своїм лахміттям тим. Захлиться мені. Лісу сухую маю, щепну, давай. Ні. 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 Ні.